Ми вбачаємо, що в діях цієї особи є склад злочину, але слідство довго та упевнено не бажало цього бачити. Ну, може, не слідство, може, там якісь інші особи, які займалися досудовим розслідуванням. Але наразі ми можемо констатувати той факт, що у справі зібрані всі необхідні достатні докази того, що дана особа підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення. Також наразі дана справа перекваліфікована. Тепер інкримінується частина 2 статті 367 Кримінального кодексу України, яка передбачає службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Ми наразі сподіваємося, що зараз слідство в оперативному та прокуратура в оперативному порядку все-таки складе обвинувальний акт, направить його до суду. Обвинувальний акт відносно до директора парку та до його заступника. Ми були допитані в якості підозрюваних Мищукова Геннадія Олександровича. І на цьому етапі все. Я ознайомилася з матеріалами провадження, але на даний час я з матеріалами справи не знайома. У нього обраний запобіжний захід, особисте зобов'язання. Він чемно виконує всі вказівки слідчого. Коли треба, ми з'являємося. В присутності в мене проводяться слідчі дії. В даному випадку принципи кримінального процесу з самого початку були порушені відносно мого клієнта. Я буду клопотати про те, щоб і говорити про те, що в його діях не було взагалі складу злочину. Так воно і є. Нагадаємо, 8-річна Аня Ждан травмувалася у Дубовому гаю 8 березня під час відпочинку разом із батьками. На дівчинку впала дерев'яна фігура ведмедя. У важкому стані дитину шпиталізували до реанімації обласної дитячої лікарні, де вона наступного дня померла. 11 березня про підозру повідомили заступнику директора з технічних питань Геннадію Мищукову за фактом порушення правил безпечної експлуатації споруд, що спричинило загибель людини.